Погода в Україні після незначного зниження температури повітря скоро знову стане спекотною. Сильна спека повернеться з наступних неділі та понеділка 28 і 29 липня. Найвищі температури повітря будуть у південних областях і на південному сході нашої держави. Там буде спостерігатися плюс 34, плюс 37 градусів. Але до плюс 40 градусів температура уже не повинна підійматися. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко. Синоптик зазначила, що у середу 24 липня у більшості областей України денна температура повітря досягатиме позначки плюс 25, плюс 29 градусів. У південній частині буде від плюс 30 до плюс 34. Вночі в Україні очікується від плюс 16 до плюс 20. Дощі з грозами ймовірні у середу в західних областях. На решті території України буде суха сонячна погода, каже Діденко. У Києві в середу дощів не очікується. Вночі стовпчики термометрів будуть показувати плюс 18, а вдень до плюс 28. Діденко зазначила, що у четвер і п'ятницю 25 і 26 липня погода буде переважно свіжою на більшій частині території нашої держави, окрім значної частини півдня та південного сходу. А в неділю-понеділок 28 і 29 спека в Україну повернеться. Буде до плюс 30, плюс 34. Найвищою буде температура повітря у південній частині України – від плюс 34 до плюс 37 градусів. Взагалі, найближчим часом південь України стабільно втримує більше чи менше спекотну суху погоду, зазначила синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.